Ці сталеві шоломи зразка Другої світової війни як гуманітарну допомогу отримали волонтери з руху підтримки закарпатських військових. Так як вони були списані ще у 80-х роках, тому до використання нині не годяться. Але в руках закарпатських митців шоломи отримали шанс на друге життя і стали цілими витворами мистецтва. Бачите, на цьому шоломі тут, звичайно, як на чорній дошці крейдою, намальовані, верніше зображені традиційні останнім часом такі посили руському кораблю. Тільки я це зробив дзеркальне відображення, так воно не зразу читається. Насправді, якщо так зосередитися на 2 секунди, все буде зрозуміло. Плюс сам жест також, очевидно, зрозумілий багатьом, куди він має йти. Тут, з другого боку, ми маємо такий же підхід, тільки ці дві мають абсолютно інше значення. Це перемога. Шоломи-писанки у стилі абстракціонізм з національною символікою. Як тільки не прикрасили металеві обереги художники Закарпаття. У своїй роботі Тарас Табака символічно використав 3 шоломи. Моя буква А, а все інше вони собі доказали. Це наша зона. Окупанти обрали собі означення і самі собі писали приговор. Тому що коли ми спереді ставимо букву А українську, ми маємо символ нашого опору, полк Азов, який героїчно тримає Маріуполь. І це моє відношення до окупантів, відношення до наших хлопців через цю букву А. Експозицію із незвичними арт-об'єктами відкрили в галереї Ужгород. Всі експонати будуть йти на продаж. На сьогоднішній день список учасників 42 митців, при тому, що це не тільки ужгородці, нас підтримали мукачівські колеги. Серед списку учасників ті художники-кияни, які сьогодні поруч з нами живуть в Ужгороді. Сподіваємося, що вони знайдуть через інтернет-мережі своїх нових власників. Будемо пробувати їх реалізовувати для того, щоб згодом передати кошти на підтримку нашої 128-ї бригади. Киянка Олена одразу придбала один із шоломів. Мене ніби як чекала тут. Я прийшла, подивилася на всі, вони всі гарні, а якась все прийшла, думаю, так, все моє. І зразу думаю, треба купити. Всі шоломи вартістю у 3000 гривень. Передбати арт-об'єкти може кожен охочий. Абсолютно всі вилучені кошти підуть на благо закарпатських військових.